Всім привіт! Поки теплі березневі дні, я хочу завершити свою справу, яку я почав ще в тому році. Ось вулик, зараз він стоїть на трьох корпусах, з корпусом напівукраїнської рамки. А ось три корпуси японського вулика. Їх так покрутило бідолашних, що моджоли літають не знизу, а збоку, звідки світить сонце. Ну, нехай собі літають. А я завершу то, що почав в минулому році. На це місце я виставив в минулому році паперову діжку, в яку зайшов позаминулому року рій. І коли її вскрив, виявилось так, що нормально просадити в рамковий вулик такі язики чудернацькі просто було неможливо. Мені тоді багато хто написав, що треба там примотувати нитками, резинками, прив'язувати до рамок язики із розплодом, вирізати. Ну, це дуже довго, моторошно і неблагодарне діло. Тому я вирішив ось що. Я взяв два пусті корпуси на українську рамку і вирізав там всі язики. Потім зверху почав ставити корпуса вже з рамками. Що в мене вийшло? У мене вийшла фактично напівколода, або як перевісний був вулик у Прокоповича. Низ – це колода, а верх – це рамкові вулики для сотового меду. Тепер я хочу, що зробити? Забрати два нижніх корпуса і залишити один третій там, де бджоли. Тому що я впевнений, що зараз бджоли знаходяться в верхньому корпусі на півукраїнську рамку. Все, що нижче, пусте. Ось так. Зараз подивимося, чи я правий. Якщо я правий, то зробимо так, як я і намітив. Ось ці бджоли повинні бути тут. Ось ці бджоли, ось вони де. Ось вони ці бджоли. Зараз я їх обережно просто зніму із двох верхніх корпусів. Так. Щось бджола все-таки запідозрила. І що у нас тут? У нас тут відбувається все ось так. Так, чесно, мушу я признатися, що нормально вирізати язики з такої чудернацької колоди в мене не вийшло. Тому де інколи язики просто різались як виходить, а не як треба. Знімаємо ці корпуси із дна. Чистимо денце заодно. Так, треба визнати, мушу я визнати, що бджоли посипалось дуже багато. Можливо, декілька разів виводила матку. Щось у них не виходило. Так. А тепер тут же на це денце ставимо корпус із бджолою. Ось все, рік пройшов, а все ж таки процес пересадки завершено. Йолки-палки, а це так от непередбачувана біда. Хотів поставити корпус, а я не подивився, що тут під низом. Під низом тут ось така невеличка катастрофа. Як тепер його робити, навіть не знаю. Бджолу розбурхав. Зараз спробую все ж таки, мабуть, опустити на один корпус. Вже трохи згодом, пізніше, як зовсім-зовсім потепліє, тоді я зчищу із рамок язики, і в мене все буде в ажурі. Пішов за новим корпусом. Так, а ось тут, ось так от виглядало в мене все з-під низу. Отак з-під низу виглядало гніздо соти раєвні, яку я пересаджував у вулик на півукраїнської рамки. Ось стара рамочка, яка ставилася ще в паперову діжку для приваблювання бджіл. Ну, і тепер у мене воску для закладання в пластикові білі відра.
в якості раєвень вистачає ще й з запасом. Відносимо це до сараю. Так, ну що, виходить так, що із другої спроби перевести раєвню через повністю на рамку не вдається. Нічого страшного, я приніс пустий корпус, зараз я швиденько цей підніму, підставлю ще й пустий підніс і вже після остаточного потепління я остаточно пообрізаю на рамках язики і переведу бджіл на нормальну рамку. Так, тут я розбирався поки із вуликом на півукраїнську рамку. Дивлюся, що бджола літає і до глиняної колоди, яку я похоронив ще в січні місяці. Правда, мені не зрозуміло. Можливо, це бджола просто цікавиться залишками меду, воску та прополісу в колоді. А можливо, все ж таки сімейка розділилась, в що я не дуже вірю. Сімейка розділилась і одна частина клубу загинула, який я і помітив, а інша вижила, яка зараз і літає. Ну, прийде час, буде гарне потепління, розберемося. Все, знову ще трошки воску скришилося із рамочок, але він абсолютно пустий. Якби зараз бджола нормально літала і було б тепло, то я міг би і зараз рамки просто попіднімати і порізати язики, які заважають поставити все один корпус до днища. Але ж зараз кінець березня і не так вже і жарко. Це я зроблю трохи пізніше. Я не думав, що такі язики там будуть приліплені, але вийшло, сталося як сталося. Я ще підозрюю, що мені будуть писати, що треба було заздалегідь повирізати язики з розплодом, поприматувати нитками до нормальних рамок, там ще мотузками якимись поприв'язувати. Ну, я знаю цей спосіб і навіть одного разу намагався ним скористатись, але це така муторна справа, невдячна, що краще три рази підійти і тут потратити буквально 5 хвилин, і сім'я буде нормально переведена на нормальну рамку, нормального вулику, чим цілий день гратися, бути обкусаному цими бджолами, і все одно щось піде не так, і не врятуєш ні рамки, ні язики, ні медові запаси. А так, хоча б я як мінімум, бджоли скористалися всіма медовими запасами, які в них були в гнізді. Ось так. Все дуже просто, але трохи, звісно, повільно переводяться бджоли із колоди у вулик рамковий. Дякую всім за увагу та терпіння.